Потрійна ДТП на світлофорі. Дорожня аварія сталася у Луцьку на проспекті Перемоги. Зіткнулися автівки «Мерседес», «Шкода» та «Тойота». Як пояснив водій «Шкоди», він саме стояв на світлофорі. Раптом відчув удар і побачив, що в його автівку врізався «Мерседес». Чому водій не загальмував і що стало причиною удару, не каже. Відмовився будь-що коментувати. Я стояв на світлофорі, хлопець на цій машині мене догнав, і в результаті чого я вдаряюсь в автомобіль, який спереду був. Не врахував дистанцію, або, може, десь задивився і не встиг загальмувати. В результаті чого вдаряється мій автомобіль, а я в той, який стояв спереду мене. На чому, як розійшлися водії між собою? Поки ще телефонували в страхову, що не знаємо, будемо чекати, яку відповідь дасть страхова, і будемо від цього відштовхуватися.